24 березня складається українська мова, а 31-го – всі інші предмети. Що таке пробне ЗНО? Це основний тренинг майбутніх учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Для того, щоб стати учасником пробного зовнішнього незалежного оцінювання, потрібно зайти на сайт Вінницького регіонального центру і зареєструватися. Як таких паперів паперового варіанту не потрібно, реєстрація йде в електронному варіанті, заповнюється заява і тоді після обробки Вінницький регіональний центр надає можливість кожному із зареєстрованих зайти на свою персональну сторінку. На відміну від основної сесії, пробна ЗНО є платним, вартість його становить 129 гривень. Прохання до всіх, кому для вступу потрібна іноземна мова, пройти пробне ЗНО з іноземної мови. Чому? Тому що пробне ЗНО буде проходити також з аудіюванням.